Приблизно 4% маси тіла людини складається з мінералів. Щодня організму потрібно більше 100 мг основних мінералів і до 100 мг мікроелементів. Мінерали допомагають організму переробляти їжу, яку ми їмо. Завдяки мінералам з'являється нова енергія і сила в тілі людини. Відновлюються і регенеруються тканини організму. Всі мінерали діляться на дві категорії – макромінерали і мікроелементи. У групу макромінералів входять кальцій, фосфор, магній, натрій, калій, хлорид, цирка. До мікроелементів відносять залізо, марганець, мідь, йод, цинк, кобальт, фторид та селен. В компанії «Джерелія» група продуктів для здоров'я на основі макромінералів та мікроелементів представлена унікальними біокомплексами «Biogenic Elements». В чому ж їх унікальність? Найперше – ексклюзивні запатентовані технології отримання понадчистих водних розчинів нанокарбоксилатів з використанням останніх досягнень нанотехнологій. Розробки над формулами розпочалися ще в 2004 році. І на сьогодні збалансовані водні розчини мінералів серії «Біодженік» ідеально всмоктуються в кров. Тоді як більшість мікроелементних з'єднань, одержуваних за іншими технологіями, нерозчинні або слаборозчинні в воді. Мікроелементні з'єднання Biogenic Elements відносяться до категорії понадчистих. Комплекси виробляються без використання токсичних хімічних сполук і загальноприйнятого багатоступеневого хімічного синтезу з неорганічної сировини. Крім очищених харчових кислот, у виробництві використовується виключно деіонізована вода і хімічні елементи з частотою не менше 99,99%. Всі біокомплекси пройшли повний цикл державних випробувань і рекомендовані Міністерством охорони здоров'я України. Отже, детальніше про кожен комплекс. Для детоксикації та очищення організму ми рекомендуємо програму «Детокс». Несприятлива екологічна ситуація, надлишок штучних складників у їжі, неправильне харчування – все це створює токсичне навантаження на організм. Аби очистити організм від токсинів, потрібно пройти три послідовні ступені оздоровлення. Комплекс перший – цілюща трійця. Рекомендована для біологічної санації організму. Містить магній, цинк, селен, мідь, срібло у формі цитратів. Цілюща трійця допомагає звільнити організм від чужорідної мікрофлори, зняти внутрішню інтоксикацію, посилити процеси імунного захисту і активувати життєдіяльність організму загалом. Має виражений антибактеріальний, противірусний, протигрибковий і антипаразитарний ефект. Комплекс другий – здорова печінка. Призначений для активації внутрішніх систем очищення організму. Як і в першому комплексі, в ньому наявні магній, цинк та селен. Замість міді та срібла додано залізо, марганець, хром та калій. Саме це поєднання макро- та мікроелементів у відповідних пропорціях допомагає очистити та відновити печінку та знизити рівень холестерину. Окрім цього, саме комплекс другий сприяє виведенню з організму радіонуклідів і солей важких металів – ртуть, кадмій, свинець, талій. Комплекс третій – антиоксидантний захист. Є складним комплексом антиоксидантів мінерального походження, які беруть активну участь у процесах антиоксидантного захисту на внутрішньоклітинному рівні. Це відбувається за рахунок селену, мікроелемента довголіття, який посилює імунітет організму, забезпечує молодість серця, судин, суглобів та хребта. У третьому комплексі важливу функцію виконує германій, який проявляє виражений синергізм із селеном. Германій підвищує імунітет, посилює процеси клітинного дихання, є природним енерготоніком. Програма «Детокс» розроблена таким чином, що знімає внутрішню інтоксикацію, далі йде етап очищення печінки і третім кроком – захист організму від токсичних впливів та посилення імунітету. Наступна програма серії Biogenic Elements – це програма для продовження молодості під назвою «Мінерали краси». Програма «Мінерали краси» – це три ексклюзивні кроки для омолодження, оздоровлення шкіри, зміцнення волосся і нігтів, нормалізації обміну речовин і корекції ваги. Комплекс перший – це нормалізація жирового та вуглеводного обміну речовин, корекція зайвої ваги.
складі комплексу цинк, хром, марганець, мідь, магній та селен, підібрані в таких пропорціях, що при його вживанні в першу чергу прискорюється процес спалювання калорій, зменшується надмірний апетит, регулюється вуглеводний і жировий обмін речовин в організмі. Комплекс другий – колагеновий матрикс. Містить збалансовану формулу з калію, магнію, міді, цинку, кремнію, марганцю та селену. Саме ця формула активізує утворення колагену, який є основою формули молодості. І третій комплекс програми краси – це комплекс мінеральне підживлення шкіри, волосся і нігтів. Комплекс, збагачений магнієм, міддю, цинком, кремнієм, селеном, йодом та залізом, поліпшує стан мікробіому шкіри голови, нормалізує роботу сальних залоз, запобігає інтенсивному випадінню волосся та ламкості нігтів. Окрім двох комплексних програм для очищення організму та продовження його молодості, серія Biogenic Elements представлена цитратом цинку, цитратом срібла, антистресовим та протидіабетичним комплексом мінералів та мікроелементів. Цитрат цинку найперше пригнічує запальні процеси в організмі. Окрім цього, саме цинк активізує дозрівання чоловічого статевого гормону тестостерону, тому особливо рекомендований підліткам під час статевого дозрівання. Якщо говорити про срібло, то в серії Biogenic Elements від Джерелія це далеко не прикраса. Цитрат срібла – це приголомшливий лікувальний ефект без шкоди для організму. Ефективно знищує хвороботворні віруси, різноманітні бактерії та грибкові ураження нігтів. Препарат має противірусну, фунгіцидну, антибактеріальну, протипухлинну дію. Використовують засіб і в комплексі реабілітаційної терапії після перенесених захворювань, травм, операцій, променевої і хіміотерапії. Запобігти розвитку діабету, зміцнити судини та посилити імунний захист допоможе біокомплекс протидіабетичний. Комплекс містить магній, марганець, цинк, селен, хром, ванадій, мідь, германій та срібло. Це те унікальне поєднання необхідних організму макро- та мікроелементів, які в складі комплексної терапії рекомендовані для профілактики та лікування цукрового діабету першого і другого типу. Для стабілізації психоемоційного стану, нормалізації тиску, позбавлення втоми та міцного сну, Biogenic Elements рекомендує комплекс антистрес. Адже в сучасному світі жити без нервової напруги, бути в тонусі та гарному настрої – це означає мати базовий фундамент для здоров'я інших систем організму, міцні цеглинки якого закладені в серії Biogenic Elements від Джерелія.